Що є координаційний центр з надання правової допомоги, є суб'єкти, які надають як первинну правничу допомогу і які надають вторинну правничу допомогу. Це трішки різні поняття. Я представник регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Полтавської області. Ми саме займаємося наданням вторинної правової допомоги саме у кримінальному процесі. Трішки пізніше я розповім, яким чином ми саме надаємо цю допомогу. Що стосується, я вже зазначив, первинна правнича, безоплатна правнича допомога. Первинна правнича допомога – це хто має право. Має право всі громадяни, які проживають на території України або перебувають на території України, іноземці, особи без громадянства. Будь-який громадянин може звернутися до системи безоплатної правової допомоги і отримати саме первинну правничу допомогу. Первинна правнича допомога – це саме надання правової інформації, надання консультації, роз'яснень. Якщо громадянин потребує роз'яснень по певному законодавству, він може зателефонувати до системи безоплатної правничої допомоги і отримати таку правову інформацію або правову консультацію. Що стосується, хто ж повинен надавати первинну правничу допомогу? Я вже сказав, що є центр з надання безоплатної вторинної правничої допомоги. А первинну правничу допомогу також зобов'язані надавати як органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування. Тому громадяни можуть звертатися також безпосередньо до тих органів виконавчої влади або органів місцевого самоврядування, де вони проживають, і з метою отримання саме безоплатної первинної правничої допомоги. Що стосується, яким чином можна отримати первинну правничу допомогу саме у системі безоплатної правової допомоги, можна зателефонувати на єдиний номер гарячої лінії 0800 213 103 цілодобово, безкоштовно, і наші юристи нададуть саме правову інформацію, правові консультації. Або вже направлять вас, громадянина, який звертається, до найближчої точки доступу до безоплатної правової допомоги, щоб вже на місці поспілкуватись вживу з юристом, або вже подати звернення на надання безоплатної вторинної правничої допомоги. Таке звернення на первинну правничу допомогу можна усно подати, або можна вже безпосередньо письмово. Це за бажанням громадянина. Також можна отримати відповідь або усно, або письмово. Це також за бажанням заявника. Про це потрібно зазначити під час подачі такого звернення до системи безоплатної правничої допомоги. Що стосується вторинна правнича допомога? Це трішки вужче питання. Я вже зазначив, що первинну правничу допомогу може отримати будь-який громадянин. У вас цікавить якесь питання, ви можете зателефонувати і отримати. А вторинна правнича допомога – це вже це саме захист. Якщо особа потребує захисту, це вторинна правнича допомога, і певні суб'єкти права на безоплатну вторинну правничу допомогу можуть отримати таку допомогу. Також до вторинної правничої допомоги відноситься здійснення представництва інтересів особи, тому не обов'язково захист, або це цивільні, адміністративні справи, а також складання документів процесуального характеру. Потребує особа, щоб їй склали проєкт позовної заяви, звертається до системи, якщо вона підпадає під статтю 14 закону про безоплатну правничу допомогу і відноситься до одного із суб'єктів, який визначений в цій статті, то юристи наші допомагають складати позовні заяви або представляють їх інтереси. Здійснення захисту вже відбувається не нашими штатними юристами, а відбувається адвокатами системи безоплатної правничої допомоги, які включені до єдиного державного реєстру адвокатів, які мають право надавати безоплатну вторинну правничу допомогу. Що ж стосується, хто має право на безоплатну вторинну правничу допомогу? На слайді ми бачимо, це кримінальний процес у нас, це саме регіональні центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги надають таку допомогу. Якщо відбувається особа, до якої застосовано адміністративний арешт або адміністративне затримання, або якщо вона вже вважається затриманою в рамках кримінально-процесуального законодавства. Тобто, якщо особу поліцейські на вулиці затримали, адміністративне затримання, вони в обов'язковому порядку повинні інформувати систему безоплатної правничої допомоги. Без різниці відповідно до статусу цієї затриманої особи. В обов'язковому порядку протягом однієї години інформується система безоплатної правничої допомоги. І в обов'язковому порядку повинен зробити виїзд адвокат системи до затриманої особи, щоб вже поспілкуватися і з'ясувати, чи потребує дана особа
правничої допомоги під час розгляду цієї адміністративної справи, адміністративного затримання чи адміністративного арешту. Якщо вже відбувається кримінальне затримання, так, в рамках кримінально-процесуального законодавства, то обов'язково також суб'єкти, які здійснюють затримання, інформують систему безоплатної правничої допомоги, і протягом однієї години адвокат, який сьогодні чергує, здійснює виїзд до місця затримання особи. Це зробиться також з тією метою, що особа, яку затримали, перед тим, як відбуватиметься спілкування з правоохоронними органами, відбувається безпосереднє спілкування з адвокатом, тому що відповідно до кримінально-процесуального законодавства слідчі дії, ну, певні процесуальні дії в рамках кримінально-процесуального законодавства повинні проводитись за обов'язковою участі захисника. Якщо особа не має можливості найняти платного адвоката, держава повинна бере на себе зобов'язання і відповідно до закону про безоплатну правничу допомогу такий адвокат надається безоплатно. Він робить виїзд, а держава вже оплачує послуги цьому адвокату.